Сьогоднішня його лекція присвячена тому, як відбувається організація підзвітності уряду, прозорості, як відбувається аудит діяльності уряду, аудит фінансів в Америці, загалом на федеральному рівні, зокрема, і на рівні окремого штату. І також це буде окреме питання, підійматися також про питання лобізму, як це є в Америці. Не випадково сьогоднішня лекція, тому що буквально декілька місяців тому я в складі делегації українських депутатів перебували в Сполучених Штатах. Ми знайомилися і з діяльністю Конгресу, Сенату, мали зустрічі. І коли приїхав сьогодні сенатор сюди, ми мали, як ініціював таку лекцію для депутатів, для секретаріатів, для помічників, для інтернів, для тих, хто працює в цій сфері. І цю ініціативу підтримав комітет, в якому я працюю, комітет молодіжної політики, спорту і туризму і комітет з євроінтеграції.